молодець. Скок! Прик-скок, прик-скок, от зайчики! Цю дівчинку, що стрибає та бавиться з мамою, звати Поліна. Їй усього лише 4 роки, однак вона вже знає, що таке бути сильною та обмежувати себе у чомусь. 2 роки тому її батьки дізналися, що у дитини непереносимість глютену та лактози. З того моменту постійно намагаються дотримуватися необхідної дієти. Наїсти солодощі, молочні продукти та ті, які містять пшено. Також вони їздять на масажі і регулярно купують ліки. Все це обходиться щонайменше у декілька тисяч гривень щомісяця. Не кажучи вже про самі безглютенові продукти. Але головна проблема – дотримання особливої дієти у дитсадку. За словами мами Поліни, у теперішній ситуації це неможливо. И мне привозят безглютеновые продукты. Раньше можно было, я знаю, мамочки когда-то договаривались на кухне сами, чтобы им, ну, они приносят продукты свои, а детям из этих продуктов готовят. Сейчас такого в связи с коронавирусом нельзя делать, вообще ничего своего в садик нельзя приносить, даже вплоть до игрушек детских. Поэтому сейчас это с этим очень сильная проблема. Сам по собі глютен – це звичайний білок, який є у злакових продуктах. Ще 30 років тому про нього майже нічого не було відомо. А все тому, що лише останні десятиріччя людство почало виводити нові сорти пшениці. Однак вживати глютен не можна не тільки людям з целіакією, тобто не з прийняттям цього білку, а й, наприклад, дітям з розладом аутичного спектру. А ось отримання від глютену, навпаки, може піти їм на користь. Дети с расстройством аутистического спектра, дети с аутизмом, как принято называть наших особенных детей, могут при правильном подходе и при правильном рационе питания уходить от агрессий. У детей может стабилизироваться сон, дети могут перестать давать спастические синдромы, да, и это только мы говорим про детей сразу. Дотримуватися дієти у закладах дошкільної освіти необхідно, вважають спеціалісти. Проте наразі такі правила мають ввести лише для школярів. А ось саме безглютенової дієти в Одесі дотримуються лише в інклюзивно-ресурсному центрі. Саме там вперше в Україні запрацювала школа правильного харчування. І вже 2 роки в ній допомагають особливим дітям вживати корисні продукти. Если у вас есть заболевания, которые требуют безглютеновой диеты, то там уже идет классификация, при каких-то это пожизненная диета, вот как у моего сына, да, при каких-то можно потом вводить глютен небольшими количествами и смотреть, то есть здесь уже как бы каждый смотрит для себя, но я очень прошу всех родителей, пожалуйста, делайте это совместно с врачом. Не решайте сами, шаг туда, шаг назад, это все, ну, это здоровье вашего ребенка, не надо с этим экспериментировать. Останнім часом безглютенова дієта стала трендом в сучасному суспільстві. Харчуватися продуктами без цього білку намагаються і цілком здорові люди. Та спеціалісти зазначають, потреби у цьому немає. Тим більш шукати такі продукти достатньо важко, адже глютен є майже у всьому, що ми купуємо в магазині, навіть у сирі чи ковбасах. Крім того, купувати безглютенові продукти ще й досить дорого. Дуже важливо теж пам'ятати про те, що не все, что модно, так скажем, да, как бы оно полезно. Сейчас действительно очень модно безглютеновые продукты, безглютеновое питание, но оно модно потому, что оно кому-то выгодно. И выгодно оно, в первую очередь, людям, которые производят эти продукты, потому что безглютеновые макароны стоят, ну, как минимум в 3 раза дороже, чем обычные макароны. Однак і зловживати продуктами, які містять глютен, не радять, адже це може призвести до проблем зі шлунково-кишковим трактом. Тож краще просто намагатися частіше купувати органічні продукти та не забувати про спорт. Ксенія Козак, Олександр Пережилін, Перший міський.